1 жовтня, коли вся країна відзначала День українського козацтва та День захисників і захисниць, у Смілі урочисто відкрили виставку-конкурс з символічною назвою «П'ять епох. Єдина Україна». У Смілянському міському будинку культури представили на загал понад 30 творчих робіт школярів та учнівської молоді міста. Виставку картин, які відображають героїчне минуле нашої держави і сьогодення, організували за сприяння Смілянської спілки учасників бойових дій АТО та підтримки міської влади. Я хочу привітати всіх присутніх з Днем захисників і захисниць України. Я дякую Збройним силам України за те, що щодня вони, ризикуючи своїм життям, захищають всіх нас, наші родини. Вони виборюють світле майбутнє нашої з вами держави. Я хочу подякувати всім освітянам нашого міста за те, що ви впроваджуєте в закладах національно-патріотичне виховання. Я дякую молоді, я дякую школярам за активну життєву позицію, за участь у конкурсах, за вашу волонтерську діяльність. З вітальним словом до представників підростаючого покоління звернувся і Микола Липовий, котрий також разом з побратимами боронив кордони нашої держави. Хотілося б тільки побажати мирного неба, міцного здоров'я, успіхів у навчанні. І щоб всі захисники повернулися в свої родини живими, здоровими, з перемогою, якнайшвидше. Слава Україні! Запросили на урочисте відкриття та медичної виставки і маленького волонтера, учня 5 класу Смілянської школи номер 12, котрий своїми піснями та збором коштів також допомагає боронити рідну землю. Картини ж юних художників Сміли вкотре довели, що діти добре знають українську історію та глибоко переживають трагічне сьогодення. Подяками міського голови відзначили кожного учасника, а за рішенням компетентного журі обрали 3 переможців. Їм вручили грошові сертифікати на суму 1700 і 500 гривень відповідно за 1, 2 і 3 місця. Вся комісія оглядала малюнки і визначила 3 переможців. За підтримки міського голови ви зможете отримати при наявності даного сертифікату грошову винагороду. Виставка працюватиме у фоє Смілянського міського будинку культури протягом тижня до 7 жовтня. Тож переглянути роботи і талановитих учасників, зануритися в творчу атмосферу і відчути неймовірно сильну енергетику абсолютно безкоштовно зможе кожен бажаючий.